13 тисяч білорусів готові воювати проти України. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. За попередніми даними, це 13 тисяч діючих та колишніх військовослужбовців та омонівців, що підписали згоду воювати в Україні. В заяві йдеться, що страх і гроші – це основні чинники російської військової присутності. Також Генштаб повідомив про можливі провокації на полігонах Білорусі перед Днем Незалежності України з жертвами серед іноземців. Адже з 11 по 21 серпня у північного сусіда заплановані армійські міжнародні ігри, де візьмуть участь представники 37 країн. Також українське відомство нагадало, що Путін вкотре намагається втягнути Білорусь у війну проти України.